коли вона ржаві, так і он. Зовсім не видно. Ну, вона, зараз вона ми її так от розтягуємо перед нашим СП. А коли підніметься бур'ян, ще там 2-3 неділі починається підніматися трава. Її взагалі видно не буде. І тоді, ну ви представляєте, такі паласи ми постелили. Противник, попробуй ночі перейди в оцю проволоки. Це днем навіть дуже тяжко. Сань, можна ще? Жаль, підожди, тут ще не все. Ти ж знаєш, я любитель щось примотати, щось підірвати. Все, давай, давай, залазь. Димить! Можна йти? Готуємо лінію так, як треба. Ми вже учили свої, можна так сказати, ошибки, на яких ми навчилися, і встановлюємо, тобто готуємося, противника зустрічаємо. Противник у нас, ну, не все так, як кажуть там чмобіки, теж вони дуже крепко атакують. Ну, ми стоїмо, виконуємо задачі, зробили висновки з цього всього і мінуємо, насичаємо поля. Те, що треба зробити перед своїми СП, позиціями, тобто усилити, де свої батальйони, ми виконуємо ці задачі. Ми тут стоїмо вже, скільки вони нас питаються продавити наш батальйон. Ну, не сильно в них все це дуже сильно виходить, можна так сказати. Заздалегідь вони до наших позицій не доїжджають, тому що виконана правильна робота, ну, в принципі, все зроблено так, як треба, можна так сказати. Де треба, ми піднаращуємо. Тобто це не так просто зараз зробити. Противник постійно у нас маневрує перед нашими позиціями. Тож йдемо на військові хитрості. Це теж, ну, дуже багато залежить. Людей підготовить. Можна сказати, зараз мінування – це як спецоперація якась проїздить. Особливо за, тому що саперам треба вийти мінімум на 200-300 метрів за лінію фронту. Тобто до противника. Противник іноді маневрує дуже близько, підходить мілкими групами, насищає потім. І, ну, тобто дуже, дуже тяжова робота, можна так сказати. І взагалі війна – це труд тяжкий. Де був розрив відносно цілі? Там зразу захватили. Кулі на рай, прийняв прийом. Я прийняв. Пацани до бою. До бою, let's go. Заряжаем. Пострел.
Саме більше, що ми от недавно працювали, це було зимою, що ми от випускали там по 200 снарядів там за зміну. А зараз, ну, 50, наприклад. Тобто економія йде, плюс не завжди є, наприклад, там на складі ще щось. Не завжди видають. І поки підвезуть, поки утримаємо. Ну, але відповідно, якщо б вони були, то відповідно вони були б і в нас. Це проблема? Звичайно, звичайно, що проблема. Блін, піхоті невиносимо тяжко без прикриття артилерії. Це просто передати. Ворог йде, артилерія відразу працює. Там без навіть запиту на допомогу. Це основна одиниця, яка стримує ворога. Це що таке? Ну, що то було? Ну, це виходить, на неї цепляють. І бачите ці кріпежі? По ідеї, повинні були збросити. Вона, видно, або не відсоєдинилася, або не сработала. Тобто воно впало вместе з ним. Все, ну, наїжджає подрив. Це дитя. Треба саперів сюди, щоб розмовити. 2-7! Пішли, так? Так. Да. Знову злетіло. Знову злетіло. Зараз буде знову на роботі. Все, ми вже майже на місці. І це. І дрон камікадзе виходить. Що, це їх так багато постійно, так? Так, так. Ну, вони не з одної точки злітають. Тобто в них, якби їх, ну, ми чуємо, да, там, якщо щось в повітрі, то виходить, коли десь відпрацювала одна, то друга вже взлітає з іншої точки. Відповідно, там пілот, який, ну там, російський пілот, який запускає ці, як то кажуть, дрони, він вже готує іншу. І отак вони працюють. Конвеєр. Ну, можна так назвати, так. Да, от. То, що ми якби говорили, що про логістику. Це основна, основна проблема для логістики. От, блін, і все. Подвоз, заміна, евакуація. Ну, постійно, постійно, постійно. Якби шляхів, як то кажуть, артерії забезпечення військ обмаль. І вони всі контролюються, тому що ну, машина ж по хащах не поїде. Відповідно, дистанційне мінування, те, що ми сьогодні навіть бачили. Реально видно на стрімі, що ну, летить з цим, з там навіть протитанковими мінами, з протитанковими мінами і мінує місцевість. В нашу сторону розвернувся. В нашу сторону розвернувся? Йдемо прямо. Ну це Мавік. Да.
давай тут будем на крайний один угол. Ага. 685. 27-87. Мина! Мина! Мать. Есть. Нет, это туда. Не. Да, Викторович. Это по посадке. Мина! Ну, миномет шукает. Ну, конечно, постоянно шукает. Шукает, шукает. Потом даже говорят, что уже нашли. Всех положили. Потом опять шукает. И мы опять появляемся из ниоткуда. Стараемся маскироваться. Нич не рятуя от одноразок, теплаков, естественно. Ну, летают, тут ну, так відчули, що. Постійно літає. Капець повне. Багато штурмів вже ну, вдавалося відбувати. Ну, сьогодні скільки? Наверное, 4, ну, наверное, було, не може бути 5, не знаю. Не считаю. Це штурмів? Ну, двигається, постійно двигається і двигається к нам в нашу сторону. Ну как, нам не говорят, что вот сейчас прям штурм. Мы просто начинаем работать, это значит, пехота на нас идет. С той, с противоположной стороны. Все. Мы работаем. Важко? Ну, я бы не сказал. Нормально. Жить можно. А вы звідки? Я местный. В сенсі? Да. Я с Нью-Йорка, с поселка Нью-Йорк. Есть за что воевать, за свой поселок, за своих людей. Людей жалко. Ну, за нашу страну. Страну жалко. Уже скільки воюєте? Ну, чуть менше 2 років. А ну, майже одразу, да? Да. Ну, спочатку перемістились, тобто ми як переселенці тепер з сім'єю. Ну, я здесь, вони там. Не буду говорити, де. Будемо стояти. Я думаю, все буде хорошо. Все буде хорошо.